Здорожчання поки не суттєве, але це не кінець. На українських заправках лише за останні три дні ціна бензину підскочила в середньому на 50 копійок. Причина – обмеження імпорту з Білорусі, а все через неякісну нафту з Росії. Поліна Спасенко з паливним прогнозом. Неякісна російська нафта наробила галасу у білоруських ЗМІ. Через неї вийшло з ладу устаткування на одному з нафтопереробних підприємств країни. Там майже вдвічі зменшили обсяги переробки. А сьогодні стало відомо, Білорусь призупиняє експорт для сусідів. Перестановка пройшла іменно по світовим нафтопродуктам, відповідно, дизель, бензин. Це, відповідно, ринки України, Балтії, Польщі. Плюс 30, а подекуди плюс 60 копійок за літр. Так, на українських заправках підскочила ціна палива за останні три дні. У нас все дорожає, тому нормально. Думаю, заправки пустими не залишаться. Порожніми не залишаться, але для цього Україні треба буде добре постаратися, зауважує експерт із ринку нафтопродуктів Сергій Куюн. Пояснює, Білорусь – основний постачальник дизелю та бензину на наш ринок. Тож тепер Україні потрібно шукати альтернативи. Їх не так багато, але вони є. Насамперед, це дозавантаження наших нафтопереробних заводів. Вони сьогодні працюють десь на 30% від своєї потужності. І, по-друге, це імпорт з моря. Коли було потрібно, нафтопродукти заходили в Україну із грецьких заводів, із румунських, із литовських, із польських, із німецьких, із австрійських. Тобто з будь-яких напрямів там, де були вільні обсяги нафтопродуктів. Утім, є в експертів і хороші новини. В Україні зараз дуже багато запасів пального. Особливо дизельного палива, його трейдери привезли під посівну компанію. Цей буфер є. Однак постачання з Білорусі може бути відновлене, додає фахівець з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Оскільки Білорусь заінтересована в отриманні валюти від українських операторів ринку нафтопродуктів, вона заінтересована буде і в якнайшвидшому відновленні нормальних відносин з українськими контрагентами. Щоправда, це не гарантує, що пальне не дорожчатиме знову. І тут уже проблема не лише України. Біда не приходить одна. І разом з білоруськими проблемами є ще загальна світова проблема здорожчання нафти. Це пов'язано там з санкціями Сполучених Штатів, які вони вводять щодо Ірану та Венесуели. На додачу, нагадаю, днями Росія заявила про нові санкції проти України. Під заборону на експорт потрапили сирі нафта і нафтопродукти. Утім, бензину, дизелю і зрідженого газу це не торкнулося. Щоправда, тепер дозволи на їхній продаж видаватиме Міністерство економрозвитку РФ. Російська Федерація отримує додатковий важіль впливу на українську економіку, відповідні дозволи можуть бути невиданими, можуть виникнути дуже суттєві проблеми. Насамперед, йдеться якраз про дизельне паливо. В Україні майже не виробляється. Санкції набудуть чинності з 1 червня. Поліна Спасенка, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.